Місто Гайворон розташоване на лівому березі річки Південний Буг. Перша писемна згадка про поселення датується 1752 роком. Утворилось місто від злиття трьох сіл – Гайворона, Струнькова, Ташлика. Існує декілька версій щодо назви міста. За однією з них Гайворон знаходиться на межі лісостепової і степової природних зон, де знаходиться багато гаїв. У них гніздяться птахи і, зокрема, ворони. І словосполучення «гай» і «ворон» могла виникнути назва населеного пункту. Цей чорний птах є і на гербі міста. Вузькоколійка у Гайвороні – унікальний туристичний ретро-об'єкт міста, одна з найцікавіших пам'яток України, яка і досі функціонує і перевозить пасажирів. Вона визнана найдовшою не лише в Україні, а й в Європі. Її довжина становить аж 130 кілометрів, ширина всього 75 сантиметрів. У 1890 році на замовлення товариства власників цукрових заводів розпочалось будівництво вузькоколійної залізниці. На залізничників було покладено завдання забезпечувати роботу цукрових заводів. Колійка простяглася від Гайворона до Вінниці, Хмільника, Бердичева та Первомайська і Рудниці. Станція Гайворон стає важливим залізничним центром. До складу Гайворонського залізничного вузла входили паровозне депо, дистанція колії, зв'язку, залізничні ремонтні майстерні. Залізничний вокзал був збудований в 1959 році. У 2004 році залізничний вокзал був реконструйований. Будівництво Гайворонської гідроелектростанції почалось в 1956 році. Гідроелектростанція була складовою частиною каскаду малих електростанцій, що будувались на річці Південний Буг, і спочатку мала проєктну потужність 4,5 тисяч кВт. У 1964 році будівництво було завершено, гідроелектростанцію було введено в експлуатацію з потужністю 6300 вольт. А також міст, який з'єднав береги міста Гайворона та села Солгутове. До цього діяла паромна переправа і перевізники на човнах. Деякий час між лівим та правим берегом курсував дизельний катер. В 1964-1972 роках гідроелектростанція забезпечувала електропостачання підприємств міста Гайворон і колгоспів Гайворонського району. На даному об'єкті встановлена горизонтальна поворотно-лопатева турбіна. Наприкінці 19 століття до села Луполове переїхала родина Дем'яна Смирнова і орендувала тут дерев'яний млин. Згодом його син Константин побудував у селі великий триповерховий млин. За переказами місцевих жителів, Костянтин знайшов скарб у кілька десятків тисяч золотих монет, який вклав у будівництво. Історія складається на правду, адже обладнання для млина купували дороге, везли аж з Німеччини і Швейцарії. Тут виготовляли аж 7 сортів борошна. Воно було таким якісним, що хліб з цього борошна місцеві називали золотим. У 1917 році родина Смирнових намагалась врятувати майно і згодна була віддати все більшовикам, тільки млин не нищили, а господарів не виганяли. Місцеві селяни намагалися допомогти Константину і попередили його про приїзд більшовиків. Проте це не допомогло. Костянтина Дем'яновича розстріляли, а його тіло залишили лежати на перехресті між селами. Сьогодні триповерхова кам'яна будівля, яка зовні схожа скоріше на замок, аніж на млин, напівзруйнована. Близько 1362 року відбулась вирішальна битва з монголо-татарами на Синіх водах, за різними версіями, на річках Синюсі або Сниводі у центральній Україні, а точніше в селі Торговиця Кіровоградської області. Серед учасників битви на боці Великого князівства Литовського більшість складали українські загони. Основні сили монголо-татарів було вщент розгромлено, а їхні хани загинули в бою. Ця перемога знаменувала остаточний кінець влади Орди на більшій частині українських земель. Унаслідок здобутої перемоги Велике князівство Литовське і Руське вийшло до узбережжя Чорного моря. Понад три десятиліття після битви на Синіх водах татари практично не з'являлися у київській землі. Почалося відродження країни.